Олена Мартинюк. Як півень у вирі літав. На сільському ярмарку гамірно. Чого там тільки не продають? І чоботи, і пундики, і карасів. А хто це перекрикує всіх, горлаючи й розмахуючи крилами? Гордий такий, вгодований, шию витягує, гребінь на голові переливається, хвіст грає всіма барвами. Та це ж півень! А вуха в них, ох і вуха, розказує жовтим клубочкам, що просто обліпили його. Як у корови, у кози? Запищали малі. Та якої там кози? Як трактори! Хоч би краєчком ока поглянути на слонів. Та я тих слонів набачився в Індії, а потім полетів понад горами й долинами, морями й океанами до самої Африки. Бананами поласувати закуртіло. Походжаю поміж пальмами, роздивляюся. Аж тут курка біжить. Ох, і велетенська! Шия довга, очі банькаті, на голові пухнаста чуприна замість гребеня. Кажу: «Го, мала, ти теж з України зимувати прилетіла?» Глянула вона на мене, очі ще більше витріщила і голову в пісок. Лиш хвіст стирчить. Ох, і негостинна, думаю, тут птиця. Іду далі. Захотілося води попити. Лиш підійшов до потічка, аж тут якесь зубате здоровило вилежується на сонці, ще й рота роззявило. Ну, а я ж хлопець цікавий, підійшов ближче. Воно не ворушиться. Думаю, може, дядько перегрівся? То я набрав у дзьоба води і хлюп. А воно як заклацає зубами, ледь хвоста свого вряту. Невже півню ти в Індії, в Африці бував? Перебила на півслові ластівка, що чула це вихваляння. Вона саме поверталася після зимівлі і знала, що півні у вирі не літають, тож захотіла провчити чванька. До справжнісінької, одне перед одним пищали курчата. Він море бачив, і слона, і курку здоровенну. То допоможеш мені? На вершечку он тієї сосни загубила я свій черевичок, як летіла. А сама вже втомилася. Ти ж такий дужий, величезні відстані здолав. Знітився півень, та ніде дітися. Змахнув крилами раз, другий, п'ятий, та ледве до паркану долетів. А далі все, сил немає. Зрозуміло тоді птаство, що голосистий про мандрівки понавигадував. Обступили паркан, та й ну з фантазера сміятися. Гуси гелготіли, індики белькотіли, кури квоктали, курчата пищали. Що тут здійнялося? Кінець. Підписуйтесь на канал «Світ казок».